перебільшення по всьому світу аналізують і прогнозують, власне, які ж теми будуть в переліку найбільш обговорюваних і загалом, що буде на порядку денному переговорів між Путіним і Кім Чен Іном. А ви як вважаєте, от за чим зараз російський диктатор відправляється в КНДР? Ну, він поїхав туди за двома речами, так би мовити. Одна чисто практична – це якісь нові військові поставки, потреба яких у Росії є, об'єктивна і достатньо висока. Був певний період, коли вони були обмежені, в тому числі через позицію Китаю. І набагато менше Росія отримувала, ніж раніше. Зараз, в принципі, ця історія може отримати новий поштовх, і Росія якусь частину боєприпасів, вони для неї є ключовим в цьому випадку, може від Північної Кореї отримати. Ну, зрозуміло, що в обмін на певні технології, ракетні або технології пов'язані, наприклад, там з космосом, в чому Північна Корея зацікавлена, і вона, в принципі, може це від Росії зараз достатньо легко і просто отримати. Є другий момент, друга річ, за якою їде Путін. Йому треба продемонструвати, що він не якийсь там, знаєте, відлюдник, який сидить в Росії, що є країни, які готові його приймати, і це от продовження їхнього такого наративу про формування групи держав, які будуть виступати проти західних демократій, які будуть виступати проти НАТО, які будуть обирати інший шлях, відмінний, наприклад, від шляху, яким живе переважна більшість цивілізованого людства. Тобто шлях демократії, там вільних виборів, право і свободи людини і громадянина і так далі. І от в цьому контексті йому, звичайно, візит в Північну Корею, потім деяку міру в В'єтнам є важливий, тому що можна буде сказати, що Росія не сама по собі, вона спілкується з іншими країнами, і ці країни готові якимось спільним фронтом по певним питанням з Російською Федерацією виступати. Ну, елементарно, навіть голосуючи чи не голосуючи, що однаково в даному випадку для Росії, в тій же Організації Об'єднаних Націй по якимось там ключовим питанням, які так чи інакше пов'язані з російсько-українською війною. Ну, але разом з тим ми дійсно бачимо, що війна Росії проти України, яка продовжується, вона фактично сприяє в тіснішій координації, співпраці між Росією і Північною Кореєю. І в цьому ключі, звісно, там багато уваги прикуто до якраз можливих домовленостей в контексті постачань зброї, але й не тільки. От багато говорять і про таку економічну взаємодію, яка може поглибитися між цими двома країнами. І, зокрема, от в цьому ключі навіть називають деякі там західні аналітики і потребу Росії, потребу Москви у робочій силі, оскільки частина суспільства мобілізована, частина покинула Росію, а фактично, як ви вважаєте, чи дійсно і про це так само може домовлятися російський диктатор, і чи зможемо, зрештою, ми побачити чи відслідкувати пізніше такий наплив північно-корейської робочої сили до Росії? Дивіться, тут їм не треба навіть це виносити в якусь окрему розмову. Справа в тому, що в них вже є відповідний досвід. Коли в Росії був чемпіонат з футболу, то північно-корейські робітники працювали в достатньо великій кількості. Причому там була створена унікальна система. Їх відправляли працювати в Росію, вони отримували там, зрозуміло, якусь заробітну плату, значна частина якої автоматично переводилася на рахунки, власне, влади Кореї, Північної Кореї. Тобто, така, знаєте, таке своєрідне рабство, да? Коли ти там даєш людей, ці люди, щось там отримують, зрозуміло, там для своїх родин, якесь там харчування, проживання, власне, в Росії, але значну частину їхніх коштів забирала, власне, Північна Корея. І в цьому контексті, я думаю, що вони можуть дійсно повернутися до цієї історії. Пам'ятаєте, в 22-му, на початку 23-го року навіть ходили розмови про те, що вони можуть набрати певну кількість людей до армії. Тобто це будуть так звані якісь там добровольці, яких можна буде використовувати, власне, на війні проти України, але, судячи з усього, від цієї ідеї поки що, принаймні, вирішили відмовитися. Тут є пару нюансів. Нюанс, по-перше, в дуже невисокій боєздатності північних корейців, тому що вони-то хоч і мають велику армію, яка постійно готується, але є певні сумніви взагалі в їхньої здатності брати участь там в сучасній війні. І зрозуміло, що це був би певний виклик не тільки, власне, там для всього цивілізованого світу,
це був би привід задуматися і Китаю, тому що Китай ж дивиться на Північну Корею як деякою мірою на свою сферу впливу, і навряд чи ці речі, власне, з Китаєм погоджувалися. А з приводу робочої сили, так, це реальна історія. Можуть брати, можуть вести, використовувати на різноманітних будівництвах. І тут, до речі, частина може навіть з'явитися десь на кордоні з Україною, якісь там фортифікаційні споруди будувати. Це можливий варіант. І за цим треба дуже уважно стежити. Якщо це буде мати місце, тоді треба буде думати вже і світу, в тому числі про якісь додаткові санкції стосовно Північної Кореї, стосовно Російської Федерації і так далі. Тобто їм, об'єктивно кажучи, є про що поговорити. Вони можуть бути корисними один одному, в тих межах, в яких вони перебувають. Зрозуміло, що це зовсім не та співпраця, не той рівень, про який би могла мріяти Російська Федерація. Але якісь позитивні моменти для себе вони з цього, звичайно, можуть витіснити. Наскільки вони там зіграють на практиці, це питання відкрите. Тому що, дивіться, коли Путін їде з таким візитом, зрозуміло, що Китай за цим дуже уважно спостерігає. З Північною Кореєю все зрозуміло, з В'єтнамом там трошки інша історія, тому що В'єтнам завжди займав достатньо таку незалежну позицію в регіоні. Плюс у В'єтнама, як це не парадоксально, достатньо непогані відносини зі Сполученими Штатами. Це треба станом на сьогодні. Це спроба Путіна, можливо, якось перетягнути на свій бік, про себе нагадати, сказати. Він, звичайно, абсолютно не отримує того, на що він розраховує, власне, від В'єтнаму. Але, з точки зору якогось інформаційного приводу, ця історія може мати місце. Тому більше тут вони будуть говорити, власне, з Північною Кореєю. Більше спостерігати за наслідками візиту нам треба буде саме в цьому контексті. В'єтнам – це, знаєте, просто не чисто в Північну Корею, а їде ще в якісь країни, з ким ще зустрічається і з ким ще спілкується. І, звичайно, що ці країни його нікуди видавати не будуть за тим ордером, який виданий на його арешт. Про В'єтнам ще окремо спитаю, але щоб закінчити з Північною Кореєю, ще такий цікавий аспект. В південно-корейському центрі досліджень на це звернули увагу. Можливо, це зрозуміло, не найважливіший аспект перемовин Путіна і Кім Чен Ына, але тим не менш все одно цікавий. Це якраз стосовно туризму, який відновився між Росією і Північною Кореєю лише в червні цього року, вперше за 4 роки після пандемії ковід. І фактично аналітики відзначають, що це не лише спосіб завезення іноземної валюти в Північну Корею, якої вона так потребує, але так само намагання Північної Кореї якось відбілити свій імідж і представити його як не такої вже мілітаризованої, закритої країни, якраз продемонструвавши ось такий начебто потік туристів. Але з іншого боку, питання в тому, що потік туристів звідки? З Росії, яка фактично сама все більше уподібнюється до Північної Кореї. То що ви взагалі про це думаєте? Чи дійсно такий спосіб Північна Корея може якось змінити свою репутацію? Ні, вона свою репутацію ніяк тут не змінить, тому що, по-перше, дійсно, їдуть росіяни, люди, які, м'яко кажучи, не представляють демократію, це раз. А по-друге, розумієте, будь-який туризм, він же передбачає певну публічність, можливість про щось говорити, щось показувати. А якщо навіть під час візиту Путіна показують порожні вулиці міст, міст, де він їде, це ж дуже цікава така історія, дуже показова. І зрозуміло, що жодним чином це ніякий імідж не відбілить. Навпаки, таке поглиблення відносин і цей так званий туризм, він просто додатковий аргумент для багатьох країн задуматися над тим, що формується ця вісь, власне, таких, диктаторських режимів, які збираються жити в своєму певному світі і протиставляти цей світ нормальному світу, нормальному демократичному світу. Тому тут ніяких бонусів такого іміджового характеру не буде. Крім того, що диктатор Північної Кореї буде розказувати, що Путін до мене приїхав, про щось просив, я йому милостиво, дозволив щось взяти, почати торгувати, і взагалі в нас чудово розвиваються відносини, і все прекрасно. А той ефект, на який, можливо, вони десь розраховували, він не спрацює. Тим більше, що це не той потік туризму, на якому навіть можна багато заробити, або якимось чином відкрити себе світу. Туристи потрапляють в Північну Корею навіть зараз. Зрозуміло, що це дуже специфічний такий туризм з різних країн. І дуже ризикований. Дуже ризикований, можна дуже легко опинитися за ґратами, є ж приклади, скажімо, з тими ж американцями і так далі. Але в цілому це історія більше саме про два режими, які між собою про щось домовляються, а чим там займаються громадяни, їм за великим рахунком байдуже.
це цікаво. От для чого тепер В'єтнам асоціювати себе з так званою віссю зла? Там ви говорили частково, для чого Росії і російському диктатору цей візит. Тут ми якби розуміємо мотивацію. От дійсно щодо В'єтнаму, який має тісні відносини із Сполученими Штатами, Сполучені Штати є найбільшим торгівельним партнером В'єтнаму. То на ваш погляд, для чого в Ханої планують прийняти російського диктатора? Дивіться, а це гра в так звану багатовекторність. Це гра, от, що ми можемо зустрічатися там з різними представниками різних країн. Плюс тут є дуже банальний специфічний розрахунок. Росія зараз знаходиться в такому стані, що вона готова йти на серйозні економічні чи якісь там інші фінансові поступки багатьом країнам. І я думаю, що тут просто розрахунок спрацював. Ну давайте, хай він приїде, ми його вислухаємо. Ну, врешті-решт, він же там їде в Китай, їде в якісь там інші країни. Ми його вислухаємо, можливо, вони запропонують якісь цікаві проекти, і ми на цих проектах зможемо заробити. Отут же ж парадоксальна ситуація в тому, що вся російська велич звелася до того, що Путін їздить по країнах, і де він готовий і змушений іти на суттєві поступки. Тобто, по суті, заради ефемерної, достатньо публічної навіть підтримки, в контексті інших країн, зрозуміло, що там з Північною Кореєю, наприклад, Китаєм там більш глибокий рівень взаємовідносин. Він, по суті, змушений торгувати Росією, пропонувати будь-які поступки тільки заради того, щоб можна було якусь країну записати не в союзники, а як мінімум там в партнери, або в країни, які нейтрально ставляться, власне, до Російської Федерації. І ми ж це по всьому світу бачимо. Індія, величезна кількість арабських країн, вони просто зараз на Росії заробляють. На жаль, чому на жаль? Тому що вони таким чином їй дозволяють більше перебувати на плаву в контексті тієї війни, яку вони ведуть проти нас. Але на стратегічну перспективу, це абсолютно ганебна ситуація для Росії, яка буде мати і суто потім економічні наслідки. Тому що коли там ситуація поміняється, рано чи пізно це буде, ніхто ж з цих країн від таких суперсприятливих умов, які дає зараз Росія, не відмовиться. І Росія повернути якось час назад не зможе. Тобто вона все більше буде перетворюватися остаточно вже фінально в таку сировинну базу, в сировинний придаток, як казав покійний Маккейн колись, бензоколонка, яка прикидається країною. По суті, вона буде перетворюватися на такий образ, і зараз цей образ багато країн, вони намагаються по максимуму експлуатувати. І в них, в принципі, непогано виходить. Єдине, що, ще раз повторюся, це не дуже така приємна історія для нас, тому що це дає все ж таки певні ресурси Росії і певну можливість їй продовжувати ту війну, яку вони ведуть проти України. Угу. Далі ще хочу вас спитати про такого путінського прибічника, або навіть прихвостя, знаєте, як його деколи називають, Орбана, який знову з'явився в інформаційному просторі, але з'явився завдяки чому? Завдяки якраз намаганням прем'єра Нідерландів Марка Рютте очолити фактично Північно-Атлантичний альянс, стати наступним генсеком після Єнса Столтенберга. Як відомо, принаймні про це активно писали, що, власне, Угорщина цьому, знаєте, Угорщина звикла ставити палки в колеса будь-яким процесам для того, аби там для себе виторговувати якісь поступки. І ось тут Орбан виступав проти кандидатури Марка Рютте, але от тепер навіть сам написав у своєму твіттері, що начебто більше Угорщина не виступає проти цього в обмін на обіцянку Рютте, що він, власне, не змусить Угорщину, так би мовити, брати участь в тих чи інших заходах НАТО, які пов'язані з Україною. Що ви взагалі про це думаєте? І зрештою, навряд чи ж можна було б собі дійсно уявити там угорських військових в Україні чи щось подібне? Дивіться, тут два моменти є. З одного боку, це типова Угорщина. Ми спочатку піднімаємо до максимуму, потім даємо відкат і якби показуємо, що ледь не поступку робимо. Орбан цим маніпулює вже достатньо давно і треба сказати, що в нього це виходить. Але він завжди знає, що є певні червоні лінії, які не можна переступати. Оскільки кандидатура Рютте, за великим рахунком, я думаю, зараз єдина ключова на рівні Альянсу, Угорщина не могла безкінечно тягнути з цією історією і рано чи пізно повинна була озвучити цю позицію. Ця позиція, до речі, щодо Рютте, вона для нас вигідна, оскільки це людина, яка точно на боці України, і який дуже добре знається, що їй треба, як робити, власне, з Альянсом. І тут є, з іншого боку, ще один цікавий момент. Там було взагалі сказано, що він не буде змушувати, НАТО не буде змушувати Угорщину брати участь в якихось діях поза межами Угорщини.
поза межами Угорщини. І Орбан для свого електорату вважає і буде йому розказувати, що він геній. Там, не знаю, не карпатський, це колись був карпатський геній цей в Румунії, Чаушеску, його так називали, потім його розстріляли під час революції. Але він буде розказувати, що він геній, значить, і він вирішив всі проблеми, і угорці не будуть ніде там воювати і так далі. Але він навіть не зрозумів одну дуже просту річ, яку, до речі, зрозуміли інші країни НАТО і поставили собі галочку. Він таким чином підважив, по суті, 5-ту статтю статуту НАТО. Тому що коли він каже, що ми відмовляємося діяти десь за межами Альянса, в питаннях, які стосуються, скажімо, Альянса, давайте представимо гіпотетичну ситуацію, що щось відбувається, власне, на території Угорщини, і інша 31 країна каже, а ми відмовляємося діяти за межами своєї країни, країн в Угорщині. Тобто Орбан, він ситуативно отримав певну вигоду політичного плану для себе. Але в більш стратегічному варіанті, я думаю, що він черговий раз змусив задуматися інших членів Альянсу про те, що треба щось робити взагалі з системою прийняття рішень, щоб одна країна чи дві країни не могли викручувати руки всьому блоку. До речі, те ж саме Орбан робив в Європейському Союзі, і це закінчиться для нього погано, тому що там буде реформа і права вето вже не буде. Я думаю, що до цього підійде і НАТО, і, до речі, буде дуже показово і дуже, знаєте, так, символічно, якщо це відбудеться якраз за часів, коли на посаді генерального секретаря буде перебувати Рютте. Та побачимо. Маємо вже, на жаль, завершувати. Вичерпали ефірний час. Але я вам дуже дякую, що долучились до нашого ефіру.